15 червня на сесії Дніпропетровської обласної ради затвердили програму екологічної безпеки до 2025 року. У владі кажуть, це абсолютно нова стратегія, яка відповідно дасть кардинально інші, кращі результати. Поки що це слова і обіцянки, а чи реально втілити їх у життя? Спитаємо у причетного. Павло Хазан, депутат обласної ради, в гостях 9 каналу. Пане Павло, я вас вітаю, ви не вперше у нашій Доброго студії. Дня. Ну, давайте про стратегію. Чим же вона відрізняється від всього колись, десь, кимось задекларованого? Ну, по-перше, те, що прийняли на сесії, це, власне, стратегія поводження з твердими побутовими відходами. Це не стратегія загальна екологічна, тому що загальна екологічна програма вже було прийнято, і ми по цій загальній екологічній програмі працюємо. І ця стратегія, вона є в рамках цієї глобальної обласної екологічної програми, є її частиною. Крім цього, було прийнято рішення про створення організації, яка буде займатися питаннями екологічного моніторингу. Це теж частина великої екологічної програми. І ці дві речі достатньо важливі, і мені дуже приємно, що ми це прийняли на останній сесії. І я дуже коротко розкажу перше про питання екологічного моніторингу, і потім я хотів би в рамках цього торкнутися тих питань, які от мені як депутату кожного дня, майже кожного дня задають мешканці нашої області. Що стосується моніторингу? Моніторинг, насправді, відповідно до чинного законодавства, це закону про охорону навколишнього природного середовища, є підзаконні акти, які регулюють питання екологічного моніторингу. Він, з одного боку, він існує в Україні, і у нас, за статистичними даними, у нас ведеться в 53 містах на 162 об'єктах моніторингові процеси. Але, насправді, поки що ця система моніторинга, вона, ну, фактично, можна сказати, не автоматизована. Тобто система моніторинга, яка має на меті збирання інформації, обробку інформації, аналіз інформації, поки що вся ця інформація збирається або вручну, або вона збирається від тих постів, які знаходяться на підприємствах, і невеличкої кількості постів, які знаходяться у володінні державних структур. Яка наша мета? На основі тої системи, яка є зараз в нашій області, система, яка розроблялась і зараз впроваджується департаментом екології облдержадміністрації, разом з ними і разом з громадською екологічною радою, і з залученням наших провідних наукових закладів, ми збираємося побудувати систему, яка би в автоматичному режимі надавала би нам і параметри навколишнього природного середовища, і фізико-хімічні параметри, і параметри забруднення навколишнього природного середовища. На першому етапі це будуть параметри, що стосуються повітря, потім параметри поверхневих вод, ну і потім, звичайно, буде розвиток цієї системи, тобто ми збираємося аналізувати і зміни ті, що стосуються наших заповідників, заповідних територій, і питання генетично модифікованих організмів, і ґрунт, тобто всі ті компоненти, які відносяться до компетенції організацій, які займаються охороною навколишнього природного середовища. Це дуже-дуже коротко. І навіщо це робиться? Звичайно, що перш за все це робиться для того, щоб ми знали, що реально відбувається в режимі наскільки онлайн. І це дійсно дуже необхідно, особливо для нашої області, тому що наша область і деякі міста нашої області, зокрема, це Дніпро, це Кривий Ріг, Кам'янське і Жовті Води, це є міста, які одні, на жаль, з найбільш забруднених в Європі. Тому ми будемо дійсно, як і в інших питаннях, ми будемо піонери в цьому, ми будемо будувати цю систему для того, щоб ми могли адекватно аналізувати і реагувати на ті зміни, а власне саме забруднення навколишнього природного середовища, які відбуваються в нашій області. В якому році все вже буде, скажімо так, в питаннях моніторингу? Ну, ми почали вже зараз. І зараз ця система, вона розробляється, тобто у нас є вже концепція, фактично програма затверджена обласною радою. А гроші є? Гроші будуть виділятися і з обласного бюджету, гроші ще будуть залучатися і з
це будуть і благодійні фонди, тобто ми будемо займатися питанням залучення благодійних грошей. І я сподіваюся, що і бізнес буде цьому допомагати, тому що ця система моніторингу, вона дуже і дуже необхідна нашій області і нашим містам. І, звичайно, кожне місто нашої області буде брати участь в цій обласній системі. Зокрема, в місті Дніпрі теж буде така система, яка буде входити в цю загальну систему моніторингу. Ну, добре, від моніторингу до другої частини. Друга частина. Дуже багато питань, які турбують людей, це питання Придніпровської станції. І я не можу в цій передачі про це не говорити, тому що... До речі, при губернаторі Коломойському там чорну мітку комусь... Майже кожного дня мені пишуть меседжі, мені пишуть в Фейсбуці, пишуть по імейлу, по Придніпровській тепловій станції. Хочу сказати, що, по-перше, це питання дуже серйозно і уважно розглядалося і на минулій сесії обласної ради. Потім це питання розглядалося на комісії, профільній комісії з питань екології і енергозбереження із залученням туди керівництва Придніпровської ТЕС, представників МНС, представників обласної національної поліції, санітарно-епідеміологічної станції, тобто і всіх, хто має до цього відношення. Була створена робоча група, і робоча група вже почала роботу над цим дуже і дуже проблемним питанням. Тому що ми розуміємо, що цей об'єкт є найбільшим забрудником Дніпра. Людей він дуже і дуже турбує, тому що він, з одного боку, він і найбільший забрудник атмосфери, з іншого боку, люди бачать кожного дня, що відбувається. Просто хворіють. Да, просто є деякі забруднення, які люди не бачать, але вони є, ми про них говоримо, але цей вид забруднення, він ще і дуже такий видимий для людей, тому люди і звертаються. Тому я впевнений, що обласна рада і обласна державна адміністрація, яка залучені в цій організації, залучені до вирішення цього питання, будуть цим серйозно займатися. Звичайно, що не все знаходиться, на жаль, в межах компетенції обласної ради, обласної державної адміністрації, міськради. Певні речі, які стосуються дозволів, які стосуються питань регулювання екологічного менеджменту на підприємствах, це відповідальність Міністерства екології. Але, знову ж таки, ми теж співпрацюємо з міністерством і сподіваємося, що буде зрушення. Але все одно дуже серйозно будуть контролювати і громадська екологічна рада це питання, і громадськість, яка там знаходиться. От, зокрема, нещодавно була поставлена камера, яка контролює... Просто камера, яка зараз дає зображення Придніпровської станції в режимі онлайн, завдяки Костянтину Любимову, Сергію Голоті і активістам, які дуже переймаються цими питаннями. Переймаються і занепокоєні. Звичайно, що це ще не система моніторингу, це просто може громадськість подивитись, що власне там відбувається, який дим йде з цих труб. Звичайно, що це тільки будемо візуально. Будемо сподіватися, що питання з Придніпровської ТЕС, ну, якимось чином... Да, я хотів би от кілька дуже цікавих даних дати от вашій передачі. Я просто зробив такі невеличкі підрахування, виходячи із статистичних даних, які можна знайти на сайті ДІТЕК. От ДІТЕК за 2014 рік, 2014 рік на теплових станціях виробив 47,8 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Так от, відповідно до міжнародних норм, 1 кіловат-години електроенергії надає шкоди у доларовому еквіваленті 0,339 доларів за 1 кіловат-годину. Причому є дві методики. Одна каже, що це 0,3 долара, а друга каже, що це 20 євро. Це з різних джерел. Так от, навіть якщо ми рахуємо по методиці, яка нам дає мінімальне значення, то шкода, яка була завдана по цій методиці тільки підприємствами, тепловими електростанціями ДТЕК, це близько половини теплових електростанцій України, вона знаходиться в межах 16,2 мільярди доларів. Так от, на ці гроші можна побудувати сонячних електростанцій від 12 до 15 гігаватт.
Ну, дивіться, Павло, да. Ну, існують в Україні ж розумні люди, такі як ви, як подивилися, показали, ну, треба ж, ну, 16,2 мільярди доларів. Чому цього не відбувається? Кому від цього лиха добре? Просто, на жаль, у нас немає, тобто підприємства, які забруднюють, звичайно, що вони сплачують податки. Вони, робочі місця. Да, вони, скажімо так, відповідно до чинного законодавства, вони начебто сплачують за забруднення. Але сплата за забруднення, вона абсолютно не відповідає реальній ситуації. Якщо б вона відповідала реальній ситуації і хоча б якимось чином корелювала з тими порядками величин, які нам дає міжнародна методика, скільки коштує шкода, яка завдається, зокрема, тепловою станцією, то, звичайно, ситуація була б абсолютно інша. Ну, майже хвилина у нас залишилася про загальне сміття. Давайте хоч трошки поговоримо в цьому напрямку. Про сміття у нас була прес-конференція нещодавно з начальником департаменту екології облдержадміністрації Русланом Стрільцем. Ми там дуже докладно говорили про стратегію поводження з ТБО. Це окрема тема. Ми будемо, звичайно, буде робитися система в області, система в містах області, роздільне збирання побутового сміття, переробка. Основне, скажімо так, те, що закладено в цій стратегії, це те, що ми маємо дійти до 100% переробки твердого побутового сміття. Звичайно, що це дуже важко. Поки що норми чинного законодавства не зобов'язують це робити, тому що, ну, це дійсно дуже важко, треба робити дуже серйозні інвестиції. Виховувати треба. Треба робити інвестиції, треба виховувати населення, щоб робити цей роздільний збір побутового сміття, але ми маємо до цього рухатись. Тобто ми маємо відходити від полігонів, від звалищ до повної переробки сміття. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Слава Україні! Героям слава! Ну, а нашим глядачам нагадаю, що депутат обласної ради Павло Хазан сьогодні був у гостях 9 каналу. Говорили про проблеми екології у нашому регіоні.